овен. Сьогодні буде досить багато ситуацій, в яких вам доведеться помірятись з кимось силами. Якщо ви сприймете це з усією серйозністю, то до свого задоволення виявите, що можете впоратись з кожним, а також зумієте повернути будь-яку ситуацію в свою користь. Тілець. Якщо сьогодні до вас звернеться дитина, друг або колега з якоюсь новою фантастичною ідеєю, не поспішайте казати «ні». Можливо, в кінцевому рахунку вам і доведеться відмовитись, але сьогодні будь-яка ідея може виявитися корисною. Близнюки. Навіть якщо ви цілком задоволені звичним ходом свого життя, сьогодні вам слід спробувати щось нове. У вас дуже багато енергії, щоб іти второваною доріжкою. Для початку спробуйте змінити те місце, де ви зазвичай проводите вільний час. Рак. Вас і вашу родину сьогодні очікує якась заплутана справа, але ви з нею впораєтесь втім, як і завжди. Якщо ви не зовсім розумієте, що відбувається, просто почекайте і спостерігайте. Лев. Сьогодні ваша найголовніша задача – справити враження на потрібних людей. У вас повинно це вийти без особливих зусиль. Цілком ймовірно, що вам доведеться мати справу з абсолютно незнайомими людьми, але це лише спростить вам задачу. Діва. Візьміть на себе роль провісника і загляньте в майбутнє. Подумайте про те, що вам потрібно, щоб благополучно туди дістатися. Сьогодні роздуми про плани на майбутнє даються набагато легше, ніж реальні дії. Терези. Вас чекає якась значна подія, яка швидше за все відбудеться ближче до вечора і сильно розбурхає вас. Це може бути хороша новина, чийсь романтичний натяк або ідея, яка повністю заволодіє вашими думками. Скорпіон. Якими б дивними не здавалися вам події цього дня, ви впораєтесь з будь-якою перешкодою, якщо об'єднаєте свої зусилля з тими, хто знаходиться в тому човні. Сьогодні робота в команді і взаємодопомога вирішують все. Стрілець. Чим би ви не планували сьогодні зайнятися, вам в будь-якому випадку не обійтись без сторонньої допомоги. Постарайтеся звернутися до відповідальних людей, адже вам належить командна робота сьогодні. Козиріг. Спробуйте не звертати увагу на удавання інших. Здається, домочадці і колеги змагаються дивною поведінкою. Але якщо ви просто закриєте на все очі і дозволите їм продовжувати, то незабаром помітите, що вони заспокоюються. Водолій. Сьогодні ваша думка по одному дуже важливому питанню може помінятися настільки кардинально, що це вразить майже кожного, хто з вами знайомий. Але ваше рішення правильне, так що не переживайте через можливі наслідки. Риби. Сьогодні постарайтеся подумати двічі, перш ніж відповісти. Швидкі відповіді, швидше за все, виявляться неправильними. Якщо ж від вас чекають блискавичної реакції, постарайтеся не втрачати самовладання. Це був астрологічний прогноз. Бережіть себе, на все добре!